ми з такого питання до вас прийшли, на 10 годин, да, ви кажете? Да. Так, з якого питання? Дивіться, нас цікавить такі три особи, як Бобошко Тетяна Іванівна, Сергій Матвєєв і... Будь ласка, говоріть, будь ласка, з юристом, добре? Бо це чіпає інтереси людей. Говоріть з юристом. А я вам що би порекомендував? Я би порекомендував узнати, кому не платять заробітні платні, яка заборгованість по медицині в всіх районах області, і зайнятися тим, четвертій владі, а не там, де всі працюють, протягують ноги, мотаються і все інше. Юрист, який вам розкаже закон. Бо завтра, як вам дадуть хабара, і вас посадять, вас особисто, і будуть порушувати закон по відношенню до вас, то тоді ви тоді заговорите інакшою мовою. Закону порушити не можна. Будь ласка, є юрист, поясніть, хай вам юрист пояснить рішення суду, що зроблено з людиною, як зроблено, що рішив суд по відношенню до людини. Будь ласка, от я є юрист. Я бачила судові рішення, цих людей мали відсторонити. Тільки, ви знаєте, ми тільки маємо відкривати інститут, до нас одні приходять, одні уходять. І ви відноситесь до таких же самих людей. Вам не соромно? Перед Новим роком. Ні, чуть-чуть, вам дуже має бути соромно. Дуже. Навчальний заклад, один із найкращих навчальних закладів на Україні, де все робиться нормально, де відношення до людей нормально, де конкурси. Ви чого не підете в інші навчальні заклади, де проблеми? Вам не соромно ні чуть-чуть, ні трішечки? Мені кажеться, що вам би треба було, ви така ще молода, а вже вам не соромно. У вас три людини працює, яких зловили на хабарях, і ви зараз просто нас звинувачуєте. Пане Ростислав. Снимай. Микрофон включен, да? Да. Вот это.